Вітаю, друзі! Мій сьогоднішній рецепт сподобається тим, хто любить квашені помідори. Бо сьогодні консервую квашений томатний сік, а його смак дуже нагадує смак квашених помідорів. Мені квашений томатний сік більше смакує, чим класичний, тому консервую його велику кількість літрів. Помідори беру червоні, спілі, розрізаю на дві половинки, обрізаю плодоніжку. Підготовлених помідорів повинно бути 4 кілограми. Натираю їх на грубій терці, так, щоб залишилася шкірка. Шкірку викидаю, а томатний сік має ось такий вигляд – густий з насінням. Подрібнюю 100 грамів почищеного чеснику і додаю до соку, розмішую. Сіль і цукор додаю за смаком. Я додала 2 столові ложки солі і 1 столову ложку цукру. Але треба пробувати на смак. І краще трохи не досолити, пізніше ще буде можливість додати сіль і цукор. Сік накриваю і залишаю при кімнатній температурі для квашення. Треба, щоб сік не забродив, а лише з'явилася приємна кислинка. Зазвичай потрібно 9-10 годин, але завжди пробую на смак. Додала ще трошки солі, і як тільки відчула, що з'явилася кислинка, ставлю каструлю з соком на вогонь, довожу до бурного кипіння, зменшую вогонь і варю недовго, хвилин 5. За цей час збираю пінку, наливаю сік у стерилізовані банки і кришки, наливаю до самих країв банки, закатую, перевертаю, накриваю ковдрою до охолодження. З 3 порцій у мене вийшло 8,5 літрів соку і 1 літрова баночка неповна. Дякую, що подивилися відео, бажаю миру та добра.